Доброго вечора. Бажаємо усім телеглядачам. В ефірі «Подільська панорама». У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Далі коротко про теми першої половини програми. Марш героїв. У Хмельницькому вшанували загиблих під час Революції Гідності. 2 мільйони гривень боргу за тиждень. Новий закон змусив неплатників аліментів активніше віддавати заборговане. Кожен дев'ятий в аварійному стані. У Кам'янці-Подільському 90% тротуарів потребують капремонту, але грошей на це немає. Пам'ять загиблих учасників Революції Гідності вшанували у Хмельницькому. Йдеться про героїв Небесної Сотні, котрі загинули наприкінці лютого 2014 року. Серед них і краяни. Ходою, центральними вулицями Хмельницького та панахидою понад 200 учасників заходу вшанували їхню пам'ять. Як це було, бачила наша знімальна група. Анастасія на час Революції Гідності – студентка одного із хмельницьких вишів. Дівчина на столичному Майдані не була та каже, у Хмельницькому разом із однодумцями відвідувала місцевий Євромайдан, брала участь у штурмі облдержадміністрації. Сьогодні ж прийшла віддати шану загиблим героям Небесної Сотні. Звичайно, так трошки дико згадувати, тому що наче нещодавно ось ці події біля СБУ, там були наші друзі, наші студенти безпосередньо, вони пам'ятають досі той запах крові, який на них навіть потрапляв, тому що були в самому епіцентрі. Не хочеться пам'ятати ось цей негатив, а сьогодні просто хочеться віддати шану тим хлопцям, тим справжнім українцям, патріотам нової нації. Ще один учасник Революції Гідності – Олег Топольницький. Хлопець був на столичному Майдані і чи не щодня приходив на Євромайдан Хмельницького. 19 лютого 2014 року Олег був під стінами обласного управління Служби безпеки. Тоді ж його і поранили. Спершу застрелили Людмилу Шеремет, вона нічого не робила, просто молилася. Через 5 хвилин вистрелили мені в ногу, я перед тим ще розчищав раму від осколків, аби щоб люди не поранили собі ноги або ще що. 7 наскрізних куль і 8-ма куля у стегні застрягла. Ходою зі світлинами усіх загиблих учасників Революції Гідності у Хмельницькому вшанували Небесну Сотню. Марш героїв розпочався біля Ангела Скорботи. Далі колона рушила центральними вулицями Проскурівською, Подільською та Кам'янецькою до Майдану Незалежності. Там поклали квіти загиблим учасникам Революції Гідності. Далі колона рушила до пам'ятника Небесної Сотні. Там загиблих учасників Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання, а духівники відслужили панахиду за героями Небесної Сотні. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини. Поділля-Центр. Серед загиблих під час Революції Гідності – 11 краян. Сьогодні у роковини розстрілів моя колега Світлана Поробок поспілкувалася з Людмилою Корнєєвою. Вона – дружина Анатолія Корнєєва, котрий загинув на Майдані у Києві 20 лютого 2014 року. На цьому Майдані в Кам'янці-Подільському 4 роки тому збиралося народне віче. Анатолій Корнєєв, чиє фото серед інших героїв Небесної Сотні, також тут бував, каже його вдова Людмила Михайлівна. Та частіше її чоловік їздив на Майдан до Києва. Жінка, каже, не була проти, аж доки перед черговою поїздкою серцем не відчула, бачить свого Толю востаннє. Я його не пускала, вже особливо цей раз, каже, Толь, ти не поїдеш, я їду з тобою, я забрала його документи. Та чоловік наполягав, згадує Людмила Корнєєва, і знайшов для переконання потрібні слова. Ти розумієш, а хто як не я? Я не можу вдома відсиджуватись, коли там дітей б'ють. Ти не бачила, якими ручками вони складають барикади. Анатолій Корнєєв тоді загинув у Києві. І за це досі ніхто не відповів, каже вдова. Не покараний ні один беркутівець, той, хто стріляв. Це ж так треба. Такі були опитні снайпери. Це так треба вцілити в серце і в легені. Жінка говорить, розуміє, що без жертв революції не буває. Та заразом вдова зізнається, щодня протягом 4 років картає себе, що не вберегла чоловіка. Йому ще треба жити і жити. Йому треба дітей бачити, внуків, радуватися життю. Я би йому сказала, Толя, вернися. Громадський діяч, учасник Революції Гідності Андрій Попик вважає, жодна жертва не була марною. Будь-яка революція, вона не є марною, тому що вона рухає суспільство вперед. Доктор історичних наук Микола Кабачинський каже, Революція Гідності – це урок, який варто засвоїти. Українці зрозуміли, що чого варта їхня країна, і встали на її захист.
Не все йде в державі так, як хотіли герої Небесної Сотні, каже Андрій Попик. Проте, зауважує він, позитивні зрушення є. У нас є величезні питання до сьогоднішньої влади, але що стосується, власне, і свободи слова, і свободи зібрань, все ж таки у нас зараз краще. Тобто, і я не думаю, що люди почуваються себе зараз так, як почувались при Януковичі. Микола Кабачинський, говорячи про реформи і намагання подолати корупцію, має свою точку зору. Потрібно, звичайно, загальмувати ті негативні процеси, для того, щоб потім зробити оцей розворот в потрібному напрямку. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. «90% тротуарів Кам'янця-Подільського потребують ремонту. Про це нам повідомив заступник міського голови Сергій Бабій. Термін експлуатації тротуарів вийшов. Вони не відповідають сучасним вимогам, каже посадовець. На ремонт пішохідних зон чиновники просили у депутатів 44 мільйони гривень. За ці гроші планували оновити тротуари на 13 вулицях. Але рішенням сесії Кам'янець-Подільської міської ради на ремонт в цьому році піде 2 мільйони гривень. Торік було виділено на третину більше грошей». Понад 2 мільйони гривень боргів погасили неплатники аліментів минулого тижня на Хмельниччині. Про це під час брифінгу заявили в обласному управлінні юстиції. Нагадаю, 6 лютого набрав чинності закон, який обмежує неплатників у правах керування автівкою, виїзді за кордон та в користуванні зброєю. Сьогодні відбулося перше засідання обласного штабу, який координує роботу щодо стягнення аліментів. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон. До 1 червня алгоритм дії на місцевому рівні нового законодавства планує розробити обласний штаб з організації роботи по стягненню аліментів, каже начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. З 5 основних інструментів 4 вже працюючих. Поки що недопрацьований інструмент щодо позбавлення прав, але, як ми почули, сьогодні ми вирішили це питання поки що на обласному рівні, і воно вже ми запускаємо його в такому форматі. Важливо, що дійсно ці люди, які будуть виконувати цей закон, фактично вперше зустрілися в такому форматі, і кожна проблема буде вирішуватися індивідуально. Постанови про тимчасове позбавлення водійських прав одночасно надсилатимуть злісним неплатникам і у поліцію краю. Їх вноситимуть у єдину інформаційну базу. Нині в області аліменти сплачують понад 19 тисяч осіб, більше половини з них добровільно. 2180 боргують понад півроку. Саме їм, згідно із новим законодавством, направлено постанови про посилену відповідальність. Боржників, котрі не мають постійної зайнятості, примусово відправлятимуть на громадські роботи, каже начальник Хмельницького міськрайонного відділу з питань пробації Андрій Данілов. Година суспільних робіт коштуватиме 22 гривні 40 копійок. Він буде працювати 8 годин робочий день без права на отримання на заробітну плату. Наша служба буде встановлювати контроль за ним, за підприємством і будуть відраховуватися години. Там від 120 до 240 годин громадських робіт. Ці кошти будуть направлятися в виконавчу службу, державну виконавчу службу, а там вже буде розподілення. У грудні, коли новий законопроект був ухвалений у першому читанні, журналісти нашого каналу провели у Хмельницькому спільний рейд з держвиконавцями. За дверима цієї хмельницької квартири тиша. Чоловік заборгував на утримання дитини майже 40 тисяч гривень аліментів. Я так розумію, що він на роботі, певний період даний боржник, він сплачував аліменти, але в силу свого, скажімо так, важкого матеріального стану він перестав трохи сплачувати аліменти. А тут нас зустріли агресивно. Півроку тому мешканець цієї квартири повернувся із місць позбавлення волі. Аліменти – це камера взагалі. Заходьте, будь ласка. Так, ні. Я сплачую, то що, мені придивити ці якості. Покажіть, у нас на даний момент у нас бачить заборгованість. В сумі 32 678 гривень. Боржник надавати пояснення по допущенню заборгованості відмовився, підписувати будь-яких процесуальних документах відмовився. Під час перевірки майнового стану було встановлено, що в боржника немає майна, на яке можна звернути стягнення, виходячи з положень Закону України про виконавче провадження. На Хмельниччині дані про боржників вноситимуть у єдиний реєстр злісних неплатників аліментів, який має запрацювати до кінця року. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.
Школярі Шепетівки з 1 березня їздитимуть у міському транспорті за півціни. Відповідну програму на 2018-2020 роки затвердили депутати Шепетівської міськради. За словами начальника міського управління освіти Людмили Тихончук, програма передбачає оплату 50 на 50. Половину сплачує учень, решту компенсує міський бюджет. Скористатися такою можливістю школярі зможуть до 16-ї години від понеділка до суботи. Вихідними та під час канікул учні їздитимуть за повну вартість. Які теми обговорюватиме в наступній частині Подільської панорами – далі. Майдан на полотні. Виставка робіт Оксани та Миколи Мазурів про події Революції Гідності триває у Хмельницькому. Казковий світ кераміки. Вихованці Хмельницької дитячої художньої школи представили свої роботи. Хмельницьке Поділля не їде до Івано-Франківська. Футболісти відмовилися змагатися за кубок міського голови. Про події на Київському майдані очима Оксани та Миколи Мазурів. У мистецькій залі Хмельницької мерії триває виставка, присвячена пам'яті Героїв Небесної Сотні. В експозиції представлені 18 робіт народного художника України Миколи Мазура та його дочки Оксани. Як розповіла художниця, роботи батька – одні з останніх, які він створив за життя. Вони були створені як ескізи, і планував він зробити їх великими живописними біографічними творами. Ну, але так, на жаль, склалося, що він не встиг того зробити, і тому формат тут не зовсім стандартний. Вони взагалі в оригіналі – це невеликі речі, які на аркушах А4 формату виконані, але тут вони відскановані, збільшені, роздруковані в такому вигляді. Це сторінки щоденника, власне. Душею він був там, він був серед тих людей. Він постійно слідкував за подіями, і в нього сотні ескізів, сотні малюнків, сотні цих відгуків, бо він повинен був висловитись. Хоч художник покликаний нести світло і надію, але тут в цих роботах ми бачимо білі, бачимо переживання. Графіка Оксани Мазур – це теж друки, створені у мішаній техніці. Це якби не такі класичні твори графічні, але вони покликані передати враження і передати думки від цих подій. Мої роботи в Хмельницькому експонуються вперше. До цього вони були на декількох виставках всеукраїнських в Києві. Вони складні, ці роботи. Це не ті, які можна повішати в офісі або над ліжком. Але вони наштовхують на асоціації, на переживання. Казковий світ кераміки. Із такою назвою у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка розгорнуто виставку робіт вихованців Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Цього разу діти представили свої вироби з художньої кераміки. Власта Шалапко займається другий рік у класі кераміки. До експозиції дівчина представила копію роботи відомої художниці України Марії Приймаченко. За цю роботу школярка отримала відзнаку. Вона каже, чим більше вивчає творчість Марії Приймаченко, тим більше роботи художниці їй подобаються. Це нібито такий звір, містичний, звичайно, можливо, фантастичний, тому що в Марії Приймаченко всі такі роботи, як людина, можливо, з чимось пов'язана. В звіра на хвості є голова. Також він нібито своїми передніми лапами охоплює пташку. Він виконаний на синьому фоні і виконаний в таких теплих, червоних, рожевих, оранжевих кольорах. А Марія Манкевич у класі кераміки займається четвертий рік. До свого захоплення, каже, ставиться з любов'ю. На виставку представила скульптуру Янгола, якого вподобала собі під час перебування у Львові. Я була у Львові, і мені сподобалося оцей ягнеля у церкві, і я його хотіла зробити. Я робила його з глини і розфарбовувала акварелью. Школярі запевняють, світ кераміки казковий, і саме ця тема, переконує викладач кераміки Людмила Тершівська, улюблена для її вихованців. Це саме найулюбленіша тема дітей. Ми виконуємо роботи і на іншу тематику, але тема казки – це близько до дитинства, і це дуже яскраво і розвиває фантазію. Її колега Андрій Томчишин підкреслює особливості дитячого бачення скульптури.
Одразу видно такі народні мотиви, такий, так би мовити, такий фольклор у поданні цієї скульптури. І дуже воно цікаво тим, що такою наївністю, ще дитячою такою, але в тому є такий глибокий зміст і така, можливо, уся концепція світобудови у цих таких керамічних маленьких дитячих творіннях. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Хмельницьке Поділля не поїхало до Івано-Франківська на Кубок міського голови з футболу. Команда відмовилася від участі в змаганнях через зміну його учасників, пояснив головний тренер Поділля Віталій Костишин. Турнір у Прикарпатті хмельничани розглядали як один із етапів підготовки до чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Там, нагадаю, вони стартують у березні. Анонсувався один турнір, одні команди, а зовсім інші, і нам не сильно це потрібно, тому ми залишаємось. І викидувати гроші за знову проживання з Івано-Франківського якби недоречно. У Хмельницькому відбувся чемпіонат міста з більярдного спорту. До участі в змаганнях запрошувалися чоловіки, жінки та юніори. Грали учасники в комбіновану піраміду. Як каже головний суддя чемпіонату Ігор Мартинюк, це гра середньої складності для професійних спортсменів. А переможцями стали серед юніорів та чоловіків кандидат в майстри спорту Дмитро Голоднюк, серед жінок також кандидатка в майстри спорту Тетяна Мартинюк. На цьому ми прощаємося з вами. Побачимось вже в наступних інформаційних випусках. Ще більше новин читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук.